Клас, клас, наш молодіжний проект стартує. Сьогодні ми будемо трошки вчити от про ті літаючі пташки. От вона літає наді мною. Тому що, як дивно би не сталося, це стала зброя сучасності. І всі колективи, які колись займалися медальною творчістю, які були, чесно кажучи, державою послідження, тепер з'явилася дуже-дуже на них необхідність. Спортивний туризм. Війна – це і є спортивний туризм. Як би це дивно не було. Та дитина, яка пройшла спортивні туристичні колективи, вона, очевидно, вміє виживати навіть в таких тяжких спортивних умовах. От ми зараз і займаємося реабілітацією наших ветеранів і молодіжно-патріотичне виховання нашої молоді. Бо найкращий патріотизм формується, це коли поруч з тобою той, хто вже за цю Україну поклав і здоров'я, і навіть, тому що частково тут є діти тих, які батьків своїх не побачать, на жаль. Ми вирішили піти далі. Життя прекрасне, пане, життя прекрасне, а вона, якщо ви сидите вдома, і у вас є тільки Ютуб, і ви вишукуєте інформацію самі, то вас це може зайняти, ну, за двох днів. Ну, тут він може повисіти на ньому, то, в принципі, можна сказати, підставний рівень. А хай левел 80. Музичний гурт «Бетон», а за ним туристичний клуб «Манівці» і його прихильники. Вже все, що для замісу на наступні рази потрібно є. Тачка є, цемент є. Кажете татові, що йдете на секцію, мамі, що пішли на музику, а самі на бетон і слова ви вже знаєте. 3, 2, 1, руки догори, кричимо. 3, 2, 1. А тепер про бабусі, які сидять у вас під під'їздами і розказують, як вам.